Вітаю глядачів «Файного ранку» в ефірі новини. За добу лікарі швидкої допомоги по області 456 разів виїжджали на виклики. Вночі по місту було 167 викликів і госпіталізували 12 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних подій не надходило. Хворі зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це нам повідомила старший лікар швидкої Стефанія Душак. Сьогодні на території навчального центру «Біла» поблизу Тернополя об 11 годині відбудуться заняття з підрозділами бригади територіальної оборони у рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня. Про це нам повідомив командир батальйону окремої бригади територіальної оборони області Олег Дідіченко. У відповідності до плану підготовки підрозділів територіальної оборони області, завтра буде відбуватися практична частина єдиного стрілецького дня, де військовозобов'язаними будуть проведені практичні заняття і виконання справ стрілецької зброї. Під час цих занять буде організовано декілька навчальних точках, на яких буде відпрацьовувати дії військовозобов'язаних під час догляду техніки на мобільному блокпості, буде навчання пересування військовозобов'язаних по полю бою, тактична медицина та інженерна підготовка. І крім того, кожен виконає справу стрільби стрілецької зброї з автомата Калашникова, офіцери ще додатково виконують справу з пістолета ПМ. Рішенням Ради оборони області ці заходи будуть проводитись щотижнево протягом місяця. Сьогодні у Тернополі відбудеться акція під назвою «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках» для сімей, які виховують дітей з обмеженими можливостями. Захід розпочнеться о 15-й годині в приміщенні Тернопільського обласного академічного театру «Актора та ляльки». В програмі – виставка дитячих робіт «Прекрасне своїми руками», ігри з ростовими ляльками, перегляд вистави та майстер-класи, об'ємна аплікація «Новорічна ялинка», композиція з паперу «Казкова цукерка», саморобка, коробки ялинкові прикраси та для дорослих і дітей фотозона під крилами ангела, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні в Українському домі «Перемога» о 13-й годині стартує проект «Люди з надможливостями». В програмі показ відеосюжетів про матусь, які виховують дитину з інвалідністю і, незважаючи на обставини, залишаються активними в житті. Захід приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Про це нам повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко. Саме головне – це те, що ми показуємо три відеосюжети, які тривають до 4 хвилин, в яких відзняті, як ми їх називаємо, люди з надможливостями. В даному випадку це матусі, які виховують і займаються дитиною з інвалідністю. Захід наш приурочений до Дня осіб з інвалідністю. В відеосюжетах мами і розказують про те, що незалежно від життєвих обставин, вони активні в житті, вони красуні, вони встигають, як це вони роблять, вони діляться. І тим ми хочемо і інших людей долучити до цього проекту, показати, як це можливо, і привернути увагу громадськості до цих людей, дітей, які щодня стикаються з певними якимись труднощами, але й потребують нашої підтримки. Це остання інформація на цю годину. З новинами чекатиму вас уже о 8-й годині.